to the top. I like the beat, get ready to rock. Bring the bass goes to the boys, super duper fly. Bring the bass up to the top. I like the beat, get ready to rock. The bass goes to the boys. Друзі, всім привіт! Зустрічайте нових блогерів, команду 25 Media! Так, це наші нові блогери. І повірте, цього року буде гаряче. Ви побачите багато нових сюжетів, багато нових відео. Слідкуйте за нами. Всім привіт! Я Софія, мені 8 років і я навчаюся в 3-му Е-класі. Більше всього я вдома люблю читати і малювати. Найбільше у мене малюнків про котиків і собачок, бо я найбільше люблю цих тварин. Але вдома у мене є тільки хом'як і равлик. І саме про них я хочу знімати майбутні свої відео. Тому я прийшла у гурток 25 медіа, щоб навчитися знімати. Всім привіт! Мене звати Яровий Артем. Пам'ятаєте мене? Так, я вже займаюсь 2-й рік і вже зробив свій YouTube-канал. До речі, ви можете на нього підписатись. Він називається Art Games. До речі, а ще я займаюсь брейком. І хочу вам показати декілька крутих елементів. Зараз я вам їх покажу. Я Артем, я навчаюсь в 25-й школі. В мене тут дуже багато друзів, з якими я гуляю, граю в футбол, катаюся на велосипеді та на самокаті. Я дуже хочу в гурту 25 медіа навчитися монтувати відео. Я дуже люблю котів та собак, але в мене їх немає, та сподіваюся, що мені їх куплять. Всім привіт, мене звати Зоя, мені 8 років, я вчусь в школі номер 25. Я займаюся тхеквондо, це бойовий вид мистецтва. Чули колись про таке? Для цього заняття потрібно дуже багато енергії і дисципліни. Взагалі я екстремалка, люблю все цікаве і небезпечне. А ще в мене вдома є морська свинка, її звати Озі. В неї день народження 26 червня, а в мене 27-го. А ще в Озі житомирська прописка, бо живе вона в бабусі. Свої майбутні відео я буду знімати про Озі і про мої пригоди. Всім привіт, мене звати Даша, і мені майже 10 років, і в мене дуже крута сім'я. Моя мама – лікар-офтальмолог, а папа – справжній моряк. Корабель мого тата подорожує різними країнами, і тато знімає про це нам дуже цікаві відео. А ще в мене є братик Саша, йому майже 5 років, і він любить слухати музику про Халка. В гуртку 25 медіа я хочу навчитися знімати дуже круті відео і стати блогером або журналісткою. Всім привіт, мене звати Саша. Мені скоро буде 9 років. Я навчаюсь в дуже крутій школі, номер 25. Я ходжу на гурток малювання і ще буду ходити в пісочну студію. Я дуже люблю морозивий попкорн. Я можу його їсти на сніданок, обід і вечерю. Хоч, в принципі, я можу готувати. Я можу посмажити яєчню і зварити чай. Я думаю, що в гуртку 25 медіа мені буде дуже цікаво. Всім привіт, мене звати Захар, мені скоро буде 9 років, я навчаюся в 3-му класі ось цієї крутої школи номер 25.
Я займаюся гончарством, тож вмію ліпити різні фігурки з глини. Переважно в мене гарно виходить ліпити з глини звірів, але в мене вже є і один глиняний чоловічок. Вдома в мене є два хомяки, їх звати Одрі і Вашингтон. Не питайте, чого ми їх так назвали. Гуртку 25 медіа я хочу навчитися впевнено почуватися перед камерою. Всім привіт! Мене звати Андрій Слободянюк, мені 9 років та я прийшов в Медіа 25, щоб зробити свій ютуб-канал та навчитися монтувати. Я знаю, що блогер – це майже журналіст, тому що блогер має чітко говорити та знати, про що він говорить. І навіть якщо блогер розповідає про комп'ютерні ігри, він має дуже багато про них знати. Я теж люблю грати в комп'ютерні ігри, але не тільки. Ще я вмію їздити на велосипеді та грати в теніс. Підписуйтесь на нас, дивіться нас, слухайте нас, ставте лайки нам, коментуйте нас, любіть нас, не забувайте про дзвіночки, рекламуйте нас. Ваші 25 медіа!